розпочинаємо інформаційний ранок. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Два обстріли було на Донбасі минулої доби з боку російсько-окупаційних військ. Бойовики провокували українських захисників із великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем неподалік Славного та Світлодарська. У штабі запевнили, бойових втрат серед українських воїнів немає. За 10 днів президент Володимир Зеленський чекає оприлюднення імен винних у загибелі трьох військових, які підірвалися на Донбасі минулої неділі. За словами глави держави, на тепер є три версії причини трагедії – це порушення правил поводження з боєприпасами, теракт та недбале ставлення до служби. Нагадаю, 14 лютого неподалік Луганського армійці підірвалися на 5 мінах ТМ-62. Врятувати життя українських захисників лікарі не змогли. На місці трагедії побувала наша знімальна група. Далі репортаж Руслана Сміщука. Новолуганське. Селище на Світлодарській дузі – це відносно недалеко від окупованого Дебальцевого. Цей населений пункт – упритул, наближений до лінії фронту і періодично потрапляв під обстріли. На кожному третьому вікні і досі хрести із скотчу, якщо вибухом повибиває шибки, щоб скло не залетіло в квартиру. Аж раптом люди почули дуже потужний вибух. Перед обідом, часов 10, мабуть. Бахнуло, звісно, сильно, аж окна задрожали, люстра задвигалась. Місцеві мешканці за останні роки трохи відвикли від прильотів по міських вулицях. Востаннє вулиці Новолуганського під ворожим вогнем були більше року тому. Ми на краю, виходить, ми при в'їзді в Новолуганське живемо. І окна тряслись, да. Взрив був дуже мощний. Я взяла ребенка, мы подошли к несущей стене, там, где, в принципе, насколько я знаю, можно находиться, несущая стена, подальше от окон, да. Ну, это был один взрыв, такой мощный. Дети запрятались в ванную, но больше взрывов не было. Пізніше стало відомо – це не обстріл. На позиціях поблизу міста підірвалися три військовослужбовці. Неподалік населеного пункту Новолуганське під час переміщення на позиції, внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої, загинуло троє військовослужбовців зі складу об'єднаних сил. На місці події працює керівний склад військової частини та робоча група військової служби правопорядку. Зараз журналістів туди не пускають. Крім того, за дорученням Володимира Зеленського прибув на місце і міністр оборони та головнокомандувач Збройних сил. А слідчі Держбюро розслідувань відкрили кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення до служби», що спричинило тяжкі наслідки. З Донецької області Руслан Смещук, Сергій М'ясоєдов та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». У Кропивницькому у приватному житловому секторі вибухнув газ. У повітря злетіла літня кухня на одному із подвір'їв. Сусіди побачили стовп вогню, тож викликали швидку та рятувальників. Постраждав власник будинку, 55-річний чоловік. Його доправили до лікарні з опіками обличчя та рук. Що саме спричинило вибух, тепер з'ясовують рятувальники. До літньої кухні газ було підведено централізовано, однак припускають, що потерпілий господар міг використовувати газовий балон. Я вийшов таки, побачив, що стовп стоїть полум'я. Звісно, це, мабуть, газ. Я так думаю. А що там може бути, откуди мені? Воно як бабахнуло. Тут всі встали. Весь округ. Тоді й пожарну визвали, скору. Забрали його. Рейс із Занзібару із застряглими українськими туристами вилетів із африканського курорту. Про це повідомила компанія-перевізник. Там кажуть, о 9:20 лайнер має прибути до Києва. Нагадаю, майже 200 українських туристів застрягли на африканському острові Занзібар. Як пояснив перевізник, усе через несправність літака. Коли ж її усунули, потрібно було вносити зміни у маршрут, а також отримати нові дозвільні документи від країн, кордони яких перетинає літак. У чотирьох областях досі діють обмеження руху через сніг. Про це повідомили ОДСНС. На Івано-Франківщині, Кіровоградщині, Львівщині та Черкащині заборонено рух великогабаритного транспорту. Саме захід країни нині найбільше потерпає від негоди. І за прогнозами синоптиків, холодна та сніжна погода протримається до вихідних. Як борються з негодою у регіонах, бачили наші кореспонденти. Більш як півсотні населених пунктів Прикарпаття відрізані від світу. В сніговій облозі і мешканці села Демешківці. Кілька водіїв намагаються прорватися, але повертають назад. Дорога не прогорнута. Взагалі на мостові? Яка там дорога? Дуже капець.
Наскільки капець? Розказуйте. Повний. Ну, прогорнути, одна полоса і все, одна машина має влізтися, більше нічого. От чоловік два рази забуксував, ми його пхали. Люди кажуть, у сніговій пасці вони від минулої п'ятниці. Шляховики розчищають дорогу, та за годину-дві її знову засипає. А це вже шлях на поплавники. Їхати сюди мало хто ризикує. Та й ці водії відчайдухи машини залишають біля траси, а в село йдуть пішки. А може спробувати машину їхати? Та потім як забуксуємо, як потім? Прогортали ніби, але потім закурили і не можеш проїхати. Чимало жителів Прикарпаття, не дочекавшися шляховиків, самі борються зі снігом. Я вважаю, що я від раніше займався. Підкопують від снігу усі Миром і Рівненщину. Залучили поліцію, військових, лісівників і фермерів. Однак заблокованими лишаються кілька десятків сіл. Нема дороги, далі в село немає, не можна в'їхати. Хліба машини не доїжджають, діти боліють, і щоб десь там грейдер такий здоровий обламався. Там тільки йти або кіньми їхати. Шляховики вже третю добу борються зі сніжними заметами. Висота переметів сягала 2 і більше метрів. Люди, механізатори, водії вже хтось другу, хтось третю добу без сна. Циклон Волкер зупиняє і важку техніку. Більше 150 шкільних автобусів не змогли вирушити за учнями. Відтак тисячі дітей Рівненщини навчаються дистанційно. Мороза та хуртовина не вщухають. Синоптики оголосили штормове попередження. Жанна Дучак, Сніжана Сидорук, новини, телеканал Інтер. В Італії і досі закриті гірськолижні курорти. Все через ризик поширення нових штамів коронавірусу. Їхнє відкриття відтермінували ще на 3 тижні. Відповідну постанову підписав міністр охорони здоров'я країни Роберто Сперанца. Він також пообіцяв компенсації працівникам гірськолижних баз. Нагадаю, в Італії зимові траси порожніють із листопада минулого року. Австрія продовжить карантин щонайменше до Великодня. Не працюватимуть готелі, ресторани та кінотеатри. Заборонено збиратися разом більш як 4 особам. Без нагальної потреби не можна виходити з дому ввечері та вночі. Так країна бореться з поширенням британського та південноафриканського штамів. У країні за добу інфікувалися ще понад 1000 осіб. ВООЗ дозволила екстрене застосування вакцини AstraZeneca. Тепер препарат можна використовувати в глобальному механізмі COVAX, який розподіляє вакцини проти коронавірусної інфекції по всьому світові. Нагадаю, на початку лютого Україна отримала підтвердження на поставку 12 мільйонів доз сироватки від COVID-19, зокрема і компанії AstraZeneca. Та для використання саме цієї вакцини у нашій країні необхідно було, щоб її схвалила ВООЗ. У Британії виявили нову мутацію коронавірусу. За словами науковців, новий штам чіпкіший, швидше проникає всередину людського організму, а також стійкіший до дії антитіл. Раніше ту саму мутацію виявили у Бразилії та Південноафриканській республіці. А нині поодинокі випадки вже зафіксували у Данії, Франції, Канаді, Бельгії та Іспанії. Британські медики закликають збільшити кількість тестувань у районах, де виявили нову мутацію. Повітряний патруль розігнав любителів ковзанок у Берліні. Так тамтешня поліція розганяла натовпи з вкритою кригою озера. Мовляв, щоб кілька десятків німців, бува, не провалилися під воду, з гелікоптера поліцейські закликали ковзанярів залишити льодову поверхню. Люди добряче перелякалися, і вже за кілька хвилин озеро спорожніло. Зацвіло в Антарктиді. Зеленим та малиновим буяє сніг у районі української станції «Академік Вернадський». Кольоровим він стає через розвиток у ньому мікроскопічних водоростей. Утім, така краса загрозлива для планети. Через забарвлення льодові уламки менше відбивають сонячне світло та швидше тануть. Чай із присмаком апокаліпсису випустили в Іспанії. Сатиричну лінійку представила місцева компанія. В асортименті широкий вибір трав'яних настоїв для різних сценаріїв кінця світу. Так, пандемія коронавірусу має смак імбиря з лимоном, падіння метеориту валеріани з ромашкою, а ядерний вибух – кориці та ванілі. Гасло апокаліптичної чайної лінійки – насолоджуйтеся неминуче. Поки що це всі новини. Наступний випуск буде о 8:00. Повертайтеся.